Сьогодні день імбирного печива, і знаєте, нам вже поза ефіром кажуть, якщо я відкрию ось цю коробочку, ви не втримуєтеся, ви прекрасні, а будете ще більш прекрасні смачні. Тому сьогодні ми запросили до нас гостю Інна Сонцева, це кондитерка. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброе утро. Ну, розказуйте, що там, бо це в першу чергу нам цікаво. Ні, давай інтригу, інтригу. Так, хочу інтригу, бо... Ні, лучше не начинать с интриги, давайте открывать, смотреть и сразу, наверное, пробовать. О, май гад. А можно закрыть? Так, я можу це показати. О, Боже, це так новорічно. Акуратненько, ось так покажу. Це настільки новорічно. Покажи краще на крупній. Візьму до себе, покажи. Так, я візьму до себе. Да, нехай ти на білій екрані зараз буде. Ангеліна, я можу забрати від тебе? Ні, не треба. Залиш мені. Пані Інна, розкажіть мені, будь ласка. Що це, да? Ні, мені голос в голові каже, це горішки. Це горішки. Можливо, у вас є якась певна страва, від якої не буває Нового року. Я бачу, що ось то горішки і є якийсь рулет, поки що не розумію, який, але бачу гарно прикрашений такими... І гірляндочка. Ялиночка. А, і гірлянда там ще. Ого. Це круто. Поки Олег, що... Ти говори, а я пішла. До побачення. Ангеліна... Я считаю, что все новые года, которые у нас были, начиная с самого детства, это были орешки. Для нас это классика. И штолен. Это немецкий штолен, рецепт, который мы приобрели, который передавался годами. Мы его доработали, проработали, сделали свою, можно сказать, частично авторское блюдо. И вот мы его подаем в таком виде. А это какой-то рулет, правильно? Ну, это не совсем рулет. Это такой, как пирог. Сдобный пирог с очень большим количеством цуката, изюма. У нас здесь он не совсем классический, в классическом понимании это просто изюм, цукаты и сама тестовое основание. У нас еще здесь есть миндальная середина, марципан по всему периметру. Да. Поэтому а я думаю, что уже... утром можно, утром это только на пользу. А с нашими штолинами, орехами это исключительно позитивное настроение сразу появляется. Ага, то есть ты его съедаешь и сразу позитив сразу, в организме. Конечно. А скажи, будь ласка, я бачу ці горішки, у мене бабуся зазвичай такі робила. Що всередині, яка начинка, і з чого, ну, який цей вид тіста? Можна я відкрию? Конечно. Не трогай. Можна, можна. Я акуратненько покажу. У нас пісочне основання і у нас внутрі сгущенка і фундук. Сгущенка, дуже видно. Ви самі робите заварювання? Ми варимо, да? Варим, да, самостоятельно. Тобто це повністю від початку до кінця інгредієнти? Ручна робота. Клас. Слухайте, а ось горішки, тому які ви вкладаєте дорожче туди? Ну, не знаю по поводу три рази дороже. Скоріше, в три рази більш цінно, ніж більш дорого. Ну, я про цінність якраз і говорю. А ось саме горішки, які ви туди вкладаєте? У нас фундук, здесь фундук, але ще буває грецький. Добавляємо. Ну, це вже як клієнти хочуть. А скажіть, будь ласка, чим ще може наповнити горішки? Тому що згущене молоко – це, я знаю. Класика жанру, да. А що ще можна? Ой, ви знаєте, можна різні види крему придумати. Наприклад, заварний класичний, який використовується в Наполеоні. Але все-таки, якщо дивитися в дитинство, хочеться такого повернути туди і відчувати те саме приємне відчуття Нового року. Я пам'ятаю, просто зараз у нас снігу немає, а коли-то у мене була асоціація, коли Новий рік, дуже багато снігу, орешки. Бабушка печет Наполеон. Это прям у меня сразу такой ассоциативный ряд относит в детство, в те беззаботные времена. Вот у меня, например, так. А скажи топ-5 найпопулярнейших кондитерських виборів, які робите на Новий рік. Так, або, можливо, хтось купує, замовляє. Штолен, це 1000%. У нас всі, хто пробували наш штолен, це найвкусніше, що взагалі є. Я вам дуже рекомендую прямо попробувати після ефіру. Ми дуже приймаємо ваші рекомендації. Орешки, Наполеон медовик, це теж як новогоднє блюдо. Ну і п'яте мені складно сказати, тому що з'являється постійно щось новеньке. Минулий рік, можливо, давайте. Так, зараз вспомню. А от це їх ще вже замовляють. В прошлом году у нас був дуже популярний торт з апельсинами і з мандарінами. Ми його робили такий, як на глінтвейні. У нас ще там був крем з глінтвейном, да, зі спеціями, з корицею. В общем, максимально хочеться новогодніх каких-то праздників, щоб це все асоціювалося вот з таким новогоднім настроєнням. От ви кажете, що кожного року, ну, наприклад, якщо казати про п'яту страву, це буде щось нове. Що з цього року вже новеньке таке готуєте?
В этом году у нас макароны будут очень классные с облепихой внутри, да, с облепихой, с имбирем и со специями. И макароны будут в виде маленьких мишек, таких беленьких с ушками, в общем, они очень классно смотрятся. Вы зараз так розповідаєте? Я не думаю нічого, крім їжі, якщо чесно. Я думаю, одно, що типу, о, солоденько. Я, наверное, вам пришлю еще коробку дегустационную после эфира, потому что у нас сейчас как раз начинается активная подготовка к Новому году. Мы надеемся, что вы пришлете. Начало будет положено сегодня. Хотів би ще запитати, можливо, розкрити якийсь секрет або дасте такі наводящі штучки, що додати в якісь торти, щоб він став надзвичайно смачним. Якщо, наприклад, ми говоримо о Наполеоні, як правило, використовується класична заварна основа в крем, тому що тестове основання, воно практично везде одинаково. А сам крем дає всю вкусовщину торта. Тому я дуже рекомендую додати туди білий шоколад і сливки. Хоч немножко, 10% від общей маси сливок і десь около 30% шоколаду. Це будет потрясающе вкусно, крем будет намного более плотный, намного более насыщенный и оставит послевкусие. А белый шоколад потом не затвердие? Так нет, что... нет, нет, он будет за счет того, что там много, ну как бы до этого еще будет заварная основа и мягкие сливки, оно будет прям перфект. А ось ви зараз розповідали нам про горішки, те, що це таке спогад ваш з дитинства. Можливо, ще є якась така страва, знаєте, з дитинства, яку ви робите із своїх кондитерських виробів, що, знаєте, така ваша фішка новорічна. Можливо, щось є таке? Олів'є. Ну, в принципі, якщо зробити його солодким, знаєте. Я над цим думала. Мені дуже подобається, коли там на передачах, на каналах показують кулінарне шоу, де роблять, вроді би, як виглядить, як солене блюдо, а на самом деле це все робиться зі сладким. Мы над этим думали, но отказались пока от этой идеи. Мое, то, что я считаю, что наше прям коронное, которое уже третий год подряд, это наш штолен, вот честно. Мне кажется, что лучше, пока я ничего не могу придумать, что настолько будет отзываться в людях. У меня, например, клиенты, которые в прошлом году были и покупали один штолен, в этом году берут по 10, потому что он ну, невероятно вкусный. Вот мне кажется, что это как раз есть моя фишка. Хотя все остальное, это все точно так же очень вкусно. А знаете, если, например, говорить про штолен, мы понимаем, что вы профессионал своей справы, проте нас зараз дивляться телеглядачі, які думають, я б зараз теж спробувала б зробити, можливо, ви зможете підказати легкий рецепт, от зараз, так знаєте, тезисно, щоб телеглядачка, ага, а, і це є, і це можу, значить, зроблю. О, я можу розказати рецепт дуже класного печення. О, окей, давайте тако зробимо. Ви розказуєте рецепт, а я в понеділок зроблю. О, супер. Я тоді, наверное, ще як-то пришлю. Так, ви можете прислати. Я просто готую, ось, і тому... Ну, він у нас по кухні. Мене до... Листівок купиться. Ось, а до продукції те, що готувати, у мене якраз ручки. Потім ви перевірите, чи правильно, чи ні. Ми можемо устроїти батл. Да. Я приготовлю свої, пришлю вам в студію, і ми самі обміняємося, ви мені пришлете свої. Це хороша ідея, да, хороша ідея, хороша новина, але відчуття, що я зроблю таку саму їжу, як відкритку сьогодні. Сьогодні хлеснику просто. Ні, там все намного проще. Я не думаю, що буде все так сложно. Главное просто правильно видержати рецептуру. Я не помню прям по грамовці, но я розкажу інгредієнти, а ми потім як-то можна буде, да? Ми ваш рецепт навіть можемо розмістити в наших соціальних мережах, давайте, щоб так. Люди знали, що це ваш рецепт. Отлично. І спробували. У нас, я поділюсь рецептом дуже класного печенья, шоколадне, американське, я його називаю, тому що воно дуже великих розмірів. І залежить розмір від того, яку ви зробите заготовку до цього. Це для вас, щоб ви знали. Сильно, забігу немножко наперед, сильно близько викладати рядом друг з другом не можна, тому що ви, коли їх виложите, поставите в духовий шкаф, відкроєте, у вас буде сплошний пласт. Ви мені пришлете некрасиві. То маленькі робити такі кульки, правильно? Такі толстенькі шарики, немножко приплюснуті, приблизительно на розстоянні 10 см друг от друга, тому що воно в рази в полтора виросте по своєму розміру. Угу. Так. Розказуйте, мені да. Цікаво, що ж ви сюди... Він записує. Поняла. Значит, я потім інтерв'ю подивлюся, буду знати. Я все розпишу, тому що точно не помню. Но розкажу, які інгредієнти входять. Значить, входить какао. Желательно очень хорошего качества купить. Входить сахар. Входить сахарная пудра. Нужен шоколад темный. Його нужно будет хаотично порубить. Це чорний чи молочний? Чорний.
Лучше черный. Если вы купите термостабильные капли, которые не тают, ну, это в кондитерских магазинах, то их тоже можно использовать. Тогда у вас прям будет с кусочками шоколада там внутри. Але, шматочками шоколаду. Да. Яйца и мука. На самом деле рецепт у нас очень простой, но он потрясающе вкусный. Я все распишу. Прям добавляется какой-то распушивач? Немножко, да, немножко распушивач, но совсем чуть-чуть, буквально 7 грамм. А ваниль и тому подобное? Для... Ну, это все по вкусу, как вы хотите. Если у вас есть дома, конечно, да, можно. Крутяк. Але, на думаю, самом деле печенье очень простое и очень красивое. Я даже пришлю фотку, как оно выглядит, чтобы зрительно было понятно, к чему нужно стремиться. Да? Сколько нужно сделать попыток. Мы сегодня тогда после эфира одразу сможем поделиться с вами этим рецептом, а вы также, если спробуете, повідомте нас, вышло или нет, а если что-то не вышло, знайдемо питання, чому так сталося. Якщо ви зробите це печиво, можете відмітити нас, ми обов'язково навіть собі в історію це викинемо для того, щоб люди розуміли, що ці рецепти ось такі класні. Знаєте, новорічні страви, вони так трішечки мають свою певну магію. От з горішками чомусь у мене завжди була асоціація, що треба його з'їсти, замовити бажання. Чи є у вас такі певні якісь повір'я, можливо, обряди, чи от, ну, ваша, знаєте, якась така запрограмована річ на страви? Ой, слушайте, это надо придумать, вы мне прям идею хорошую подали. Будь ласка. Да, буду пользоваться. Нужно делать печенье с новогодним предсказанием, в каждую коробочку положить будет. О. А так у нас, не знаю, каких-то таких обрядов никаких нету вроде бы как, но будут это 100%. Скажи, будь ласка, у вашей родине все обожнюют смаколики, чи є ті, хто більше все ж таки... Только я. У меня в семье все худые. Но я это сразу показываю, что у нас очень вкусно. На меня можно посмотреть и сразу понятно, что все очень вкусно. Но у меня все очень любят. Просто це, знаєте, мабуть, такий список на Новий рік, значить, і це, і з минулого року, і з позаминулого року. Вони створюють список, що хочуть, щоб мама приготувала? Ні, у нас вже вдома настільки всього много, і дитина, коли приходить к нам в студію, вона не знає ні в чому відказу, і у неї немає такого великого бажання щось їсти. Ну, чому-то у нас теж немає відказу, але у нас бажання їсти все время їсть. У мене в дитинстві було, коли мама пекла 15 тортів, і це ось це вам на Новий рік, тримайте. І там до Різдва щось залишалося, і на Різдво ще. У вас так само? Чи... Ну, вона в нас довго не стоїть. У нас ми кожен день робимо нове. У нас от процес настільки запущений, що один день на підготовку. Тобто у нас нічого не храниться. Ми нігде не використовуємо ніякі стабілізатори, там, емульгатори, нічого немає, все натуральне, тому воно довго не стоїть. Тобто вся продукція з натуральних продуктів. Да. Клас. У нас вчора, от ми все пекли вчора, і сьогодні утром ми приїхали в студію. Якщо у нас, наприклад, заказ великий на утро, то у нас ночну зміну працюють. А що вам найбільше подобається готувати? Ось печиво, такі горішки, чи все ж таки тортики? Я більше по тортах все-таки. Для мене торт – це щось максимально огромне, якісь великі ізделі, там 1,5-2 метра. Це прям моє. 2 метри торт? Да. Ого! У нас в прошлом году был самый большой торт в Украине, пока 2 метра 60 сантиметров. Но я думаю, что это начало было. Вот на Новый год у нас корпоративов много, и у нас будут тоже 2-метровые торты. Мы с моими помощниками прям в предвкушении. Я просто завжди думала, что торты на Новый рік, на день народження, знаете, а и на Новый рік замовляют? Корпоративов очень много, да. А если говорить о Новом году, то, конечно, небольшие, там 3 килограмма, 4, но тоже красиво украшены. Моё всё-таки это больше торты. У нас есть девочки, которые занимаются исключительно такой выпечкой, там орешки, там пекут штолины, и все рецепты мы прорабатываем вместе. То есть это прям коллективная работа, но по касательно выпечки я всё-таки больше за какое-то творчество. Вот вы кажете, что вы по тортиках, відповідно, на Новый рік замовляют. Найпопулярніший торт який? По вкусу. Або по смаку, або що замовляєте? З декором. Ну, если, например, декор, у нас... С декором, хорошо. Мы вам перетелефонуем, я пока еще на музычную паузу. Наполеон и медовик. Это на Новый год. У всех вот ассоциация такая, что это будут как раз новогодние торты. Но есть, конечно, много разных. Там и с фруктами, и с карамелью, и с фундуком. Разные-разные. Но чаще всего, если говорить о Новом годе, заказывают эти. И по декору у нас в этом году коллекция оленей. Олени мы выбрали
для Ух себя. Ты. Да, у нас будет три дизайна торта. Один с такими огромными шарами шоколадными, с шоколадным оленем сверху. Второй просто очень детский, где на рогах у оленя запутана светящаяся гирлянда. Ну, в общем, очень фантастика. А гирлянду есть и можно? Ну, нежелательно, конечно. Но если очень хочется. Я можу вам підкинути один варіант на декор. Пам'ятаєте, були колись такі коври з оленями? Зробіть такий один тортик. У нас є один торт, який як будто этим шарфиком зав'язан. Таке плетення, такое, як будто шарфик виглядить, да. Так що ковер це все прекрасно, но шарф уже є. А ось ви кажете, що ці прикраси створюються. Знаєте, є такі, ну, мабуть, трішечки неприємні моменти, інколи, коли ти замовляєш у кондитерів, ось ця мастіка, якщо правильно кажу, вона буває такою не досить смачною, вона буває просто як для краси. З чого ви створюєте ці прикраси? Чи можна їх їсти, чи тільки так подивитися і все? Ну, взагалі, внешнє покриття торта – це дійсно для красоти, це не для їди. І мастіка в тому числі. Вона використовується просто для декорування, для того, щоб торт естетично виглядів. Но это не для того, чтобы ее кушать. И почему-то об этом не говорят. Ага. А я всегда говорю, что верх – это не о еде. Ну, а начинка уже Конечно. Совсем меньше справа. Когда вы снимаете вот это покрытие, у вас идеально... Да, ее нужно просто снять. И у вас внутри идеально ровный белый тортик, который вы кушаете без всякого покрытия. А-а-а. Но мы используем еще и пластичный шоколад. То есть вот это покрытие внешнее можно делать из пластичного шоколада. Но я все равно говорю, его не есть. Потому что, ну, это как бы немножко не то, что очень вкусно. Вкусно там внутри. Ще давайте ось таке запитання, бачите, назрівають і назрівають запитання. А був, наприклад, період, коли, пам'ятаю, брали всі якусь заморожену там полуницю, ще щось, і робили з нею кремову начинку в торти. Uh-huh. Тобто, знаєте, по сезонах. Що, наприклад, цього року? Ви сказали про обліпиху, а що щось на цей новий рік, знаєте, буде в тренді у вас або взагалі є в тренді по начинках? По начинках? Ну, от такі зимні сочетання глінтвейн, обліпиха очень хорошо в этом году. Апельсин, точно так же цедра. Ми самі варимо цукати із лимона, з апельсина. Їх теж ми используємо в тортах внутрі. У нас там цілий процес. Около 8 часов варяться ці цукати. Кстати, якщо хочете, я можу дати теж рецепт. Хочу. Можем, да, я ждав цього. Да, можна буде приготувати. Очень теж класно. Главное нарізати їх очень толстыми кусками. Тогда у вас прям будут такие, как продаются в магазинах, длинные элитные такие палочки с цукатом. Ну, очень вкусно. Ви мене, звісно, вибачте, пробачте, це настільки смачно все звучить, що вже от просто страшно втриматися. Я сиджу в голові, лише рецепт чекаю просто ще. Ми вам хочемо подякувати за те, що ви знаєте, в ринкову студію ось таку, я ще раз хочу показати нашим телеглядачам новорічну красу, яка дійсно заслуговує свого ефірного часу, а потім ще й смакування. А ще, можна бачити, з'їсти і замовити якесь бажання. Неймовірно вам вдячні. І вам. Дуже вам вдячні. Будемо ще раз вдячні за рецепти. Понеділок ми обов'язково... І за подарки. За подарунки. Клас, супер. День просто прекрасніший. Як... З Новим роком. Знаєте, це... Христос воскрес. Христос воскрес, скажіть. Ось так. Горішками. В когось було святкування день народження, правда? Алла, вітаємо тебе. Ще раз все за твоє здоров'я. Ми з'їмо горішки. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що, як завжди, вас здивували. А ваша задача завжди бути разом з нами. Але для цього потрібно просто підписатися, поставити ось таку вподобайку, натиснути дзвіночок і завжди залишатися з нами.